Обмаль часу, насправді, 2 хвилиночки лишається у нас. Пане Юрію, дуже коротко. Як відкоментуєте? Так. Дійсно, насильно мил не будеш, знаєте, як кажуть. І якщо президент країни, якщо його команда не вбачають за можливе залучення Віктора Медведчука, звичайно, той ресурс, який є не ресурсом опозиційної платформи «За життя» чи якогось окремого суб'єкта політичного процесу, Медведчук як ресурс для всієї країни, для тих матерів, які можуть повернути своїх дітей додому, для тих людей, які, можливо, не будуть гинути під час військових дій, для тих людей, які можуть повернутися до мирного життя в Донецьку і Луганську. Прикро. Але разом з тим я хочу сказати, що і наголосити на тому, що не Віктор Медведчук і не наша політична сила підписували Мінські угоди. Не він. І весь світ зараз, от ми чули європейських депутатів, говорять, ви ж підписали. Попередня влада підписала і амністію, і проведення виборів, і особливий статус. Тепер треба це виконати. І відсутність політичної волі тієї країни, а я вже говорив, репутація країни складається з того, наскільки вона дотримується своїх зобов'язань, які вона підписала в угодах. Мінські угоди підписані від імені України, і сьогодні або новообрана влада буде їх виконувати, або війна буде продовжуватись. Я вам дуже дякую, пане Юрію, що завітали сьогодні за цікавий динамічний ефір. Будемо раді вас бачити в нашій студії, як завжди. Народний депутат України, опозиційна платформа «За життя» Юрій Мірошниченко був гостем нашої студії цієї ефірної години.